Цього сезону, незважаючи на епідемію, українцям дозволять купатися в морі. Пляжі будуть відкриті для відпочивальників. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Консультації з інфекціоністами підтвердили, що морська вода і сонячний ультрафіолет знищують збудник коронавірусної хвороби. Також, за словами Ляшка, МОЗ дозволить функціонування річкових пляжів. Незважаючи на те, що в прісній воді збудник має можливість виживати, за наявними даними в науковців, в річках з проточною водою інфікуватись досить складно, це тільки може бути при близькому контакті. Натомість МОЗ не рекомендує відвідувати пляжі людям, які перебувають у групі ризику, старше 65 років, із хронічними захворюваннями, а також закликає дотримуватися дистанції між відпочивальниками.